Вони шукали порятунок для дітей і навіть виїхали до іншої країни. Багатодітна родина Берегових із прифронтової Талаківки так і не знайшла притулку на чужині. Повернулися туди, де постійно стріляють. Але на сім'ю чекало ще одне випробування. Молодша донька тяжко захворіла. Ми ніколи не думали, що нас буде троє. Троє дітей – щастя для будь-яких батьків. Наймолодша Діана була в утробі матері, коли родині довелося тікати від війни. Стріляли так, що у нас за школи навіть розірвався снаряд, якийсь вікна повибивало в школі. Дуже страшно. Виїхали до родичів у Білорусь. Ми сподівалися, що нам все-таки дадуть вид на жительство, і ми залишимося там навсегда. Нам там не допомогли з документами, одягатися нікуди. Ми повернулися, звісно, да, стріляють так, що буває пол ходом ходить, буває стіни ходом ходять. Ну, що робити? Обстріли в Талаківці не вщухають уже 4 роки. Старша дочка тільки трохи десь шарахнула, навіть от стулом, якщо стукнуть по полу, вона вже швидко біжить в підвал. Тому що ну, дитина настільки боявся, коли сильно обстріли. Ну, буває, я не сплю, тому що я боюсь, щоб, не дай Бог, от, ну, не упав у нас, і ну, де діти, як би говориться, сплять, щоб, не дай Бог, не накрило. Думали, що це найстрашніше випробування для родини, але в Діани лікарі виявили ваду серця. Між двома предсердями, правим і лівим, є сообщення, тобто така дирочка, на місці якої в нормі має бути перегородка. Из-за этого у ребенка смешивается венозная артериальная кровь. Из-за этого детки эти часто болеют, и правое отдело сердца, в которое идет эта кровь, они сильно растягиваются. Те, що ваду виявили вчасно, лікарі вважають великою удачею, адже отвір треба закривати якомога раніше. Дорогий оклюдер родині Берегових надав фонд Ріната Ахметова. Діана стала на ноги наступного дня після операції. Настільки ребенок добрий, общительний, ну, це, ну, сонечко. Большое спасибо Рінату Ахметову за те, що він допомог моєму ребенку, за те, що не дав їй, як би, умереть, спас. І тепер ребенок може, ну, піти в садик, на якусь там секцію віддати. Ми просто б руки опустили б, як би, ну, і все. Зараз. Берегові поїхали додому зі спокійною душею. Незабаром у Діани день народження. Дівчинка вже чекає на торт і кульки. Для нашої сім'ї зараз найголовніше – це спокійствие, тишина, і щоб дітки були здорові. Вікторія Чистюхіна, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».